В Альфа-банку ви знайшли суперкредитний пластик. Це кредитна картка «Максимум». В її генах розстрочка під 0,01%, кредитний ліміт до 200 тисяч гривень і кешбек до 25%. Купуй квитки – отримуй кешбек. Плати у подорожах – отримуй кешбек. І навіть на АЗС – отримуй кешбек. А ще й доставлять безкоштовно. Кредитна картка, що повертає до 25%. Замовляй в Альфа-банку та Укрсоцбанку.